24 січня неподалік від Олександрії не розминулися три автомобілі. Близько 14:30 до чергової частини Олександрійського районного відділу міліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Сталося ДТП на відрізку дороги між Пантаївкою та селом Веселим на автодорозі Знам'янка-Луганськ-Ізварине. На місце події була направлена слідчо-оперативна група райвідділу у повному складі та наряд відділення Державтоінспекції. Згідно проведених першопочаткових слідчих заходів, було встановлено, що автомобіль BMW, який рухався по напрямку з міста Олександрії в сторону міста Знам'янки, не справився з керуванням, виїхав на полосу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Ланос» першопочатково і потім, продовжуючи рух по зустрічній полосі, також контактував з автомобілем «Toyota RAV4». Внаслідок дорожньо-транспортної події всі три автомобілі зазнали механічних ушкоджень, і водій автомобіля BMW зазнав тілесних ушкоджень. Першопочатково, знову ж таки, були кваліфіковані як політравма і був доставлений до лікарських закладів. Керував BMW житель Криму, автомобілем Toyota – житель Маріуполя, а за кермом Ланоса знаходився водій з Кременчука. Що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, поки що невідомо. Це може бути і людський фактор, і технічні причини, і стан дорожнього покриття. Причина ДТП, говорять у райвідділі міліції, буде відома лише після проведення всіх необхідних експертиз. Сам водій BMW пояснити нічого не зміг, адже травми отримав досить серйозні, і його каретою швидкої одразу доставили до лікарні. Автомобіль BMW і автомобіль Toyota RAV4 отримали серйозні ушкодження, а автомобіль Lanos, він, ну, десь, скажімо так, відбувся легким переляком, його просто скинуло з траси, розвернуло, там невеликі такі механічні ушкодження. Незважаючи на значні технічні ушкодження, ні водій Toyota, ні водій автомобіля Lanos, як і пасажири обох автомобілів, тілесних ушкоджень не отримали і за медичною допомогою не зверталися. Олександрійським РВ порушено кримінальне провадження за ознаками статті 286 частини 1. По справі призначено ряд експертиз, в тому числі автотехнічні, трасологічні, судово-медичні експертизи. Вже за результатами проведених експертиз буде встановлено і причини вказаної дорожньо-транспортної події, і осіб, які, скажімо так, можна буде визначити як винних в порушенні правил дорожнього руху, що призвело до вказаної транспортної події. Якщо вина водія BMW буде доведена, то кримінальної відповідальності йому все ж таки вдасться уникнути, враховуючи те, що інші учасники дорожньо-транспортної пригоди не зазнали тілесних ушкоджень, пояснюють у районному відділі міліції. Але постраждалі в ДТП мають право звернутися до суду за відшкодуванням матеріальних збитків.